Інформацію про замінування Тернопільського залізничного вокзалу правоохоронці отримали 21 жовтня близько полудня. Про це їх повідомив чоловік, телефонуючи із мобільного. Працівників вокзалу та усіх пасажирів відразу ж евакуювали. Майже годину піротехніки шукали вибухівку. В ході огляду вибухових пристроїв та речовин не виявили. Відтак, із першої години залізничний вокзал Тернополя запрацював у звичному режимі. Тим часом міліція взялася за пошук і затримання автора анонімного дзвінка. Протягом кількох годин дана особа була встановлена, ним виявився один із жителів Зборівського району Тернопільської області, 34-річний громадянин, який близько 20-ї години був затриманий оперативними працівниками на території залізничного вокзалу станції Тернопіль. На даний момент проводиться досудове розслідування. Сьогодні чоловік знаходиться під вартою в ізоляторі тимчасового тримання при УМВС області. При затриманні, каже капітан міліції Роман Сидорук, підозрюваний не опирався та свою вину визнав, пояснивши, що причиною вчинку стала злість через сварку у сім'ї. 7 років тому цей чоловік уже був засуджений на 1,5 роки умовно, також за дзвінок про замінування. 7 років назад він подзвонив до оператора лінії 102 і повідомив про замінування залізничного вокзалу станції Тернопіль. В подальшому кримінальна справа була скерована до суду, який засудив його до умовної міри покарання. Нині горе-жартівникові загрожує позбавлення волі терміном від 2 до 6 років.